Якщо ви знову гралися в свої дивні ігри в телефоні і пропустили наші пригоди у другій серії, то ось що з нами сталося. Ми дізналися, що тепер наша робота – доглядати за духами. А Тася допомогла духу Сновидінь та Плісняви Кікі розкрити свій талант. Одна дорога через все село, тож куди ти не летів, будеш на краю світі. У нас щось протікає? Поки ні, але раджу трішки відійти. Вітаємо! Дуже приємно, що ви обрали саме наш готель для вашого тренінгу злиходійства. Так, увага всім! 5 хвилин на душ та попити водички і чекаю вас біля басейну. Кредитні карти приймаєте? Звісно. А чого б бажали наші гості на вечерю? Нам, як зазвичай. Чудовий вибір. А що вони їдять зазвичай? Гадки немає, вони у нас перші. Треба трішки більше подробиць. Здається, вони нам не допоможуть. Я взагалі-то бронював номер на прізвище Щезник. Хвилинку. Щакіра, Щакалакабум, гість з Африки і... О, Щезник! У вас 13-й номер, покращений економ. Стукати треба! Та я ж стукав. Тоді не треба стукати. Чого? Декілька уточнень щодо вечері. Принаймні, Левчику, ми спробували. Я перепрошую, просто почув вашу розмову. Я можу допомогти. Маєте ручку та папірець? Що відбувається? Куди ти мене? О, привіт. Ви, ти щось хотів? Я хотів. Тобто, я привіз замовлення. Хіба ми щось замовляли? Так, виявляється, замовляли рушники. Невже правду про цей будинок в селі кажуть? А що кажуть? Ну, що дивні речі тут відбуваються. Кажуть, духів можна побачити. Тому що їм тут подобається, і вони приходять відпочивати. Що? Духи? Та хто в них вірить у 21 столітті? Це моя молодша сестра, Фася. І, до речі, в неї дійсно іноді вселяються бісики. Ну, бачу, тобі вже час, тож дякую. Бувай! А мене... До речі, звати Андрій. Так, смажені шмарклі і шкарпетка. Що там ще? Одна підошва старого чобота та салат з пригорілих помідорів. Що жувала весела жаба. Я б ще солі додам. Після такої вечері нашим гостям можуть знадобитись мої підгозки. Моделюємо ситуацію. Я браконьєр. Ловлю рибу в забороненому місці. Ваше завдання – не дати мені це зробити і відбити будь-яке бажання займатися цією ганебною справою. Починаємо тренінг! Хм!
Згідно з водним кодексом нашої держави, незаконна риболовля є такою, що порушує закон, і тому класифікується як незаконна. Вас затримано. Це жах! Ви забули все, чого я вас навчив! Привітики! Ой, а що це? А навіщо тобі весло? О, а це щоб рибу глушити. Павук! Ні, здалося. Рибка! Їж усе! Ні-ні-ні-ні-ні! Та-та-та-та-та! Ой-ой! Припини! Нащо ти це робиш? Аго, браконьєре! Здається, ви що забули? Нестандартне мислення, креативний підхід, гумор та пристрасть! От чого я від вас чекаю! Київ рулить! Духи вчаться у людей? Уявляю, що на це скаже бос. Задля мене ще ніхто не ризикував. Давай, просушуй твій нотатник. Ні! Не чіпай! Це не твоя справа, людовисько! Яка ж дивна подяка. Ну, як тобі? Чікен макнагець! Яка гідота! То що ж робити? О, вже і обід готовий! Чекайте, чекайте! Це просто жахливо смачно! Так мені мама готувала, коли я був мальком. Скільки наживу, цей світ продовжує мене дивувати. Виявляється, що одному погано, то іншому смак дитинства. Ось ваша лихосте! Я зібрав усі неприпустимі випадки людяності щодо демонів, як ви й просили. Нарешті! Ти знущаєшся з мене? Що це за мазня? Хіба у мене там були малюнки? Це я просто... Ну нічого, тобі не можна довірити. Викличте мені ревізорів! Зроблено, ваша бридкосте. Не може бути. Ви хочете викликати злиднів? Так, щезнику. Треба закрити той готель раз і назавжди. На краю села хатина, я знаю, то далеко буде йти до магазина. Щодня жалить кропи в'яка, зато ти проти неї вже найбільший забіяка. По дорозі йдуть подружки, тому вже на батоні дві відламані горбушки. Впала цепка із ровера, вже на колінах синяки, немов космічна сфера. Ти в місті сідаєш на ракету, летиш із дружби аж на космос. Там не комети, не планети, нудні будинки й шумно моцно. Давай стрибнем із космольоту в автобус десь із броварів. Разом половим цвіркунів. На краю світі можна робити все, що ти хотів. Тобі дуже повезло, бо світ твоє село. Сів на лелеку, взяв і полетів. Бо доріг тут небагато, можна швидко політати. Сім'я вечеря, коло карти. Як летиш до своїй бабці, не згуби дідові капці. Одна дорога через все село, тож куди ти не летів будеш. На краю світі.